І ще ніколи з часів Голокосту стільки євреїв не було вбито за день. Про це заявив президент Ізраїлю Ісхак Герцог у зверненні до нації. Давайте почуємо. З часів Голокосту ми не бачили, щоб єврейських жінок і дітей, бабусь і дідусів, навіть тих, хто пережив Голокост, заганяли вантажівки і брали в полон. Хамас повторює методи ІДІЛ. Він вривається в будинки мирних мешканців, холоднокровно вбиває цілі сім'ї. Він жорстоко спалює, б'є і катує своїх жертв. Це жорстокість, нелюдяність і варварство, притаманні монстрам, а не людям. Монстрам.